Привіт всім! Зараз ми поговоримо про ще одну тапалку із нашої таблиці. Знаходиться ця тапалка на 18 місці і називається MemeFi Coin. Так виглядає бот MemeFi Coin, і ви до нього потрапите, як натиснете на вкладку B, де написано Join. Тобто ви одразу перейдете за посиланням, натискаєте просто сюди і просто переходите за посиланням. Потрапляєте в цього бота. Далі, наступна вкладка у нас це Telegram підтвердження. Тобто, ви бачите, тут є Telegram підтвердження і маємо Yes. Тобто він телеграмом підтверджений, цей бот. І ви бачите в самій назві. Є галочка і тут є підтвердження. Далі, що є важливо, наступне підтвердження це є гаманець. І ми його можемо знайти всередині нашої тапалки. Ви бачите, є airdrop уже позначка і є wallet. Ви заходите в нього і ви бачите, що є Ethereum. Можна сюди закинути на Linea Network і MemeFi Coin. Тобто, коли буде розданий дроп, то тут з'являться ваші токени, скільки ви можете забрати. Також, скоріш всього за все, щоб заклеймити ці токени, щоб їх отримати, потрібно буде мати Ethereum на мережі Linea Network. В принципі, кому цікаво, можете написати мені, я розповім, як це зробити. Далі, наступне, що йдемо? CryptoRank, тобто це є підтвердження на CryptoRank. Ми можемо зайти на CryptoRank і прочитати інформацію про MemeFi. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що є максимальна пропозиція 10 мільярдів, мільярди та трильйонів, 10 трильйонів токенів, загальна кількість також 10 трильйонів. Ви можете побачити тут веб-сайт, Twitter, Telegram, Discord і Gitbook. Також побачите, що це яка категорія, це токен, гра, щоб заробити, Play to Earn, екосистема Linea та Clicker. Ну і саме по інформації, що це за ігра, бла-бла-бла. В принципі, ви собі можете зайти і прочитати. Також є новини, вкладка, але новин немає поки по даному клікеру. Далі. Як потрібно грати? Ви бачите, я зазначив, що заходите кожні 3 години. Ви заходите просто-напросто в бота. І чому потрібно заходити 3 години? Ви бачите, що є зліва посередині клейм. Натискаєте, щоб заклеймити ваші токени, а щоб потрапити в клейм, потрібно зайти в бустери і активувати таб бота. Активуєте таб бота і він працює, ви бачите, 2 години 59 хвилин, тобто 3 хвилини таб бот працює. Тому кожні 3 години ви заходите, у вас є 3 бота на день, і ви можете отримати за це 194 тисячі токенів. Далі, чи є завдання? В табельці стоїть в таблиці так, і ви можете побачити, що завдання є в Earn вкладці. І можете побачити, що на даний момент в мене всі завдання виконані, є тільки спеціальні. Кожні 24 можна отримати півмільйона токенів, але якщо у вас буде Telegram Premium. Також є архівні завдання, які вже виконались і за це отрималися токени. Тобто, якщо виконати завдання, то воно одразу в архів. Ви бачите, що є 76 мільйонів токенів, зараз я на 8-му левелі і є 10 мільйонів життя в даного персонажа. І що потрібно зробити? Потрібно просто клікати. Ви бачите, що є вище валета airdropа 5500 енергії, і її просто потрібно буде викликати. Енергія встановлюється, в принципі, 4 хітпоінта за секунду. Тобто ви можете собі поділити вашу енергію і кількість енергії поділити на 60 секунд, і ви будете знати, скільки потрібно часу для того, щоб
Встановилась у вас енергія і заходите, наприклад, частіше, ніж 3 години, наприклад, там кожні півгодини для того, щоб викликати енергію. Також, якщо зайдете в бустери, є 3 рази на день recharge, тобто ваша енергія встановлюється до максимума, і є турбо, тобто якомога більше ви будете отримувати токенів, якщо будете клікати. По дамагу я собі поставив левел 10 і Energy Cap 6000. Також Recharging Speed і просто ставити на максимальне. Далі, що є ще цікаво? Якщо подивимося по нашій таблиці, є Twitter. Ви бачите, що вони долучилися до Твіттера у 2023 році в травні місяці. Це значить, що проєкт вже понад рік часу, тому можна вірити в те, що ми щось з цього отримаємо. І ви бачите, є також важлива інформація, що 90% піде до ком'юніті і без жодного блокіровки. Також ви бачите, в дропові є в мене інформація 90%. Далі, якщо перейти на сайт, також будете бачити сайт, що тут є взагалі цікаво, і саме тут можна знайти інформацію в документах, мені здається, так, в документах саме по токенам. Ви бачите, що є Pro MMFI Games, все це можете собі взяти, сісти і перечитати. Щоб дізнатися інформацію, вам просто потрібно знайти, наприклад, MMFI. Так, і тут буде токеноміка. І ви бачите, що тут є підтвердження того, що 90% піде на ком'юніті. В принципі, по самій апці все легко та просто. Як я вже говорив, потрібно просто викликати всю енергію, яка у вас є. По статистиці, що ми маємо? Ви бачите, що є 5 ліг. В першій лізі є 16 мільйонів людей, в другу перейшло 2 мільйони людей, 908 тисяч в третій лігі, в четвертій лігі 2 мільйона людей, 2,5. Ну і в п'ятій лігі є 3 мільйона 663 тисячі 797 людей. Що хочу сказати, що для чого потрібні взагалі ліги? Ліги потрібні для того, щоб, звичайно, всіх винагородити дропом. Скоріш за все, вам потрібно дойти до самої останньої ліги для того, щоб отримати якомога більший дроп. Звичайно, ті люди, які є в першій лігі, є 16 мільйонів, і ці 16 мільйонів зараз зайшли нещодавно в цю гру, плюс багато ще людей, які раніше заходили, просто забили і не продовжують проявляти активність в даній грі. Тому вони і там і залишилися в тій першій лігі. Моя рекомендація дойти вам, поки ще немає лістинга, до самої останньої ліги і просто чекати на свій дроп. Далі, по заробітку, в принципі, тут вже пройшлись. По інвайтам, ви бачите, є в мене 19 друзів, і також ви можете запросити друзів для того, щоб вони розвивалися. Ви бачите, по моїм друзям, в принципі, тільки один друг на 5-му левелі, а багато ви бачите, що є на 1-му, 2-му рівні. Це значить, що люди просто забили, не вірять в це, ну і не хочуть вірити, не знаю. В принципі, вибір і право кожного. Тому клікайте. Гаманець вже додавлений, airdrop вже додавлений, а це значить, що ще трішки часу потрібно почекати. Я думаю, що, скоріш всього, можливо, до кінця літа ми отримаємо з цього дропу. В принципі, я думаю, це вся інформація, яку я хотів з вами поділитися по даному проєкту. Також є, по чому інформація, є по тому, кого потрібно перемогти. Можна тут побачити, що їх досить багато. Я зараз на 7-му рівні. А є їх 9, 10, 11, 12, 13, 14 рівнів. На 8-му зараз рівні. І зараз є 10 мільйонів життів даного персонажа. Тобто, в самого останнього на 13 рівні буде взагалі 28 мільйонів життя.
Буде важко, навіть зараз цим 10 мільйонів важко, тому що на даний момент я маю 6 мільйонів викликано, ще залишилось, точніше 6 мільйонів залишилось, 4 мільйони викликано, є над чим працювати. Що ж, в принципі, це вся інформація. Переходьте за посиланням, яке буде доступне під відео, реєструйтесь, клікайте, і дуже скоро ви побачите зароблені свої кошти. Всім дякую за увагу. Також що, по таблиці хочу сказати, дивіться, ви як взагалі пользуватися таблицею, ви можете знайти відео, яке знаходиться під Find Us і How to use this file, click here. Тобто ви перейдете за посиланням і подивитесь відео, як взагалі вживати цю таблицю і що тут потрібно клікати для того, щоб нею користуватися. Що ж, всім дякую за увагу і до зустрічі в новому відео.